Жителі 14 регіонів України, де ведуться бойові дії, потенційні отримувачі допомог. Наразі у всіх населених пунктах ведеться облік внутрішніх переселенців, аби люди могли отримати виплати від держави за місцем перебування. Коли картина з'ясується, кошти направлять з державного бюджету у місцеві. До прикладу, у селі Велика Добре на Ужгородщині проживає майже 500 переселенців. Їх взято на облік у сільській раді. Вчора була онлайн-нарада з обласним управлінням соціального забезпечення і розробляється сам механізм. Наголошуємо на матеріальну допомогу сім'ям військовослужбовців, жінки вагітні, котрі також є облік осіб із інвалідністю. Так як люди тікали від війни, і не всі мають документи з собою, але в подальшому сільська рада буде допомагати людям відновлювати як і паспорти, так і свідоцтва про народження, щоб надавалися всі соціальні виплати. До департаменту соціальної політики в Ужгороді черги. Тут стоять вимушені переселенці, аби зареєструватися та отримати допомогу від держави. Величезний об'єм роботи провели, але це все ми фіксуємо, все зафіксовано, тому що ми надіємося, що в майбутньому держава нам компенсує ці витрати, які саме з міського бюджету ми понесли на утримання осіб, які тимчасово переїхали з інших регіонів. І в нас зараз управління соціального захисту проводить реєстрацію цих громадян для того, щоб підтвердити статус тимчасово переміщених осіб, для того, щоб вони також змогли отримати ці суми, які зараз уряд наш прийняв. Це там 2000, 3000, 480 тисяч. Це і комунальні платежі, це просто разова матеріальна допомога. Справді, уряд запровадив низку програм державних допомог і гарантій для фінансової підтримки вимушено переміщених осіб. Для дітей і осіб із інвалідністю це 3000 гривень. Для дорослих це 2000 гривень на місяць. Вчора якраз буквально ми спілкувалися з ООН і з Міжнародною організацією з міграції, це різні дві структури, і прийнято досягнуто таку домовленість, що навіть через ці структури вони почнуть паралельно працювати з органами соціального захисту в ЦНАПах, по місцю розташування, де буде можливість. І через почтові відділення також будуть надавати підтримку особам. Це десь приблизно 2200 гривень, які підпадають під категорію внутрішньопереміщених і мають від. Плюс держава зараз буде компенсувати сім'ям, які приймають осіб-переселенців, комунальні послуги в розрахунку 450 гривень на одну особу. Якщо ці послуги, якщо житло буде здаватися безкоштовно. Підприємці також, які будуть влаштовувати на роботу переміщених осіб, також держава їм буде надавати відповідну фінансову допомогу в розмірі 6500 гривень. В такий спосіб держава стимулює підприємців залучати біженців до виконання певних завдань та робіт. Усі соціальні виплати передбачені на період дії військового стану і місяць після. Аби їх отримати, переселенці особисто звертаються із заявою до будь-якого з органів соціального захисту, ЦНАПу чи старостату за місцем перебування. Люди повинні звернутися з документами, які посвідчують їхню особу. Якщо немає таких документів, які посвідчують їхню особу, це може бути там посвідчення інвалідське, пенсійне. Якщо немає навіть цих документів, ми розуміємо, в якій ситуації люди виїжджали, вони можуть подати відповідні рахунки про сплату житлово-комунальних або копії цих рахунків, ідентифікувати себе, що вони з того місця, звідки вони заявляють себе у відповідній інформації. Якщо в них первинні документи, тобто посвідчення, яке посвідчує особу, це паспорт, ідентифікаційний код, є оригінали, то вони таку довідку отримують на протязі дня, тобто з моменту звернення. Якщо потрібно додаткове вивчення цих документів, перевірка, якщо немає документів, які ідентифікують особу, то це потрібно якийсь час, це до 15 днів. На основі поданих документів, що вносяться у єдину централізовану базу даних, і видається довідка, на підставі якої виплачується допомога, починаючи з 1 квітня. Усі механізми і процедури наразі з боку держави спрощено. Ми повністю виконуємо всі державні функції обласного бюджету, тобто ми виплачуємо всі
пільги, допомоги, компенсації, різні види утримання для людей з інвалідністю і таке інше. І за березень місяць ми вже проплатили державних коштів отримувачам різних категорій 335 мільйонів. Варто додати, отримати фінансову підтримку від держави можна і через портал «Дія». У рамках програми є підтримка.